На Закарпатті військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону завадили групі мігрантів потрапити в Угорщину. Затримали іноземців неподалік населеного пункту Горенглаб. Їх було 12, серед них 7 чоловіків та 5 жінок. Документів із собою вони не мали, однак назвалися громадянами В'єтнаму. Крім того, на цьому напрямку прикордонники викрили громадянина України, який, можливо, причетний до спроби переправлення іноземців. Під час затримання 26-річний чоловік перебував у досить збудженому стані та намагався чинити фізичний опір. Як з'ясувалося, організатори добре готували нелегалів для подорожі. В'єтнамці з собою мали маскувальні накидки, які б дозволяли їм залишатися непоміченими від тепловізорів, спальний мішок, а також у одного з затриманих прикордонників виявили імітатор сліду дикої тварини. На Закарпатті правоохоронці завадили незаконному переміщенню через кордон майже 270 кілограмів бурштину. На околиці населеного пункту Гудя, що неподалік кордону на Виноградівщині, міжвідомча група виявила 11 мішків сонячного каміння, що були підготовані до переміщення через кордон поза пунктами пропуску. Наразі каміння доправили до відділу прикордонної служби Мукачівського загону. Також тривають заходи зі встановлення причетних до незаконної оборудки осіб та подальші оперативні заходи. У поліції краю новий очільник. Ним став Олександр Канцідайло, який до цього працював заступником начальника департаменту оперативно-технічних заходів Нацполіції. Новопризначеного керівника головного управління Національної поліції в Закарпатській області у суботу, 2 листопада, урочисто представили особовому складу та представникам влади. Подію не оминули і наші журналісти. Вітання всім глядачам телеканалу М100. 4 листопада на календарі. Пропоную дізнатися, як розпочався тиждень в Україні та на Закарпатті. Для вас працює Яна Шершун. Нині ви дізнаєтесь про таке. Дочекалися ремонт вулиці Гагаріна. Представили новий очільник Нацполіції. Плани інвесторів – масштабний екологічний проєкт. Корисна колаборація, співпраця підприємців та адвокатів. Вітали! 100-річний ювілей! Починаємо з фронтових зведень. Проросійські бойовики протягом 3 листопада 14 разів обстріляли позиції українських військових на Донбасі, внаслідок чого один боєць операції об'єднаних сил зазнав поранення. На щастя, обійшлося без жертв. Натомість на ділянці розведення сил і засобів у районі Золотого 4 розпочався процес розмінування. Зараз там проходить технічне обстеження, розмінування доріг і узбіч, а також фахівці здійснюють очистку місцевості від вибухонебезпечних предметів. За графіком усі ці заходи триватимуть до 9 листопада. Наразі територію в районі Золотого повністю контролює Міністерство внутрішніх справ. Водночас тут запроваджено жовтий режим, що передбачає спеціальні повноваження для військовослужбовців і правоохоронців, натомість діють обмеження для цивільного населення. Скасувати його мали б 3 листопада. Зауважимо, що розведення військ у районі Золотого відбулося у межах Мінських угод і є поштовхом до нормандської зустрічі. Наступним етапом має бути розведення сил у Петрівському. Кабінет міністрів опрацював висновки Верховної Ради та 3 листопада на позачерговому засіданні ухвалив проєкт держбюджету на 2020 рік. Згідно з ним, скорочено граничну чисельність працівників в облдержадміністраціях. Уряд зобов'язав усі державні установи виплачувати кошти на відрядження працівників у безготівковій формі. В Кабміні кажуть, що це дозволить скоротити кількість паперових документів і заощадити щонайменше 60 мільйонів гривень у рік. Уряд визначив порядок відбору до складу комісії з питань вищого корпусу державної служби, громадських об'єднань та закладів вищої освіти, які здійснюють підготовку у сфері публічного управління та адміністрування. Таке рішення має посприяти прозорості та відкритості конкурсів на найвищі державні посади. Тепер документ мають направити до парламенту на розгляд у другому читанні. Сьогодні, 4 листопада, минає рік з дня смерті Катерини Гандзюк. На дівчину біля власного під'їзду вилили літр сірчаної кислоти. Вона отримала більше, ніж 40% хімічних опіків. За життя жінка боролася 3 місяці, але вижити не змогла. Їй було лише 33. В поліції спершу кваліфікували злочин як хуліганство, потім назвали умисним вбивством. За даними слідства, учасниками нападу виявилися ветерани АТО Володимир Васянович, В'ячеслав Вишневський, Віктор Горбунов та Микита Грабчук.
Організатором нападу був Сергій Торбін. З того дня, коли Катю облили кислотою, минуло більше року, та слідство й досі не може дати відповідь на головне запитання – хто замовив Гандзюк. Ключовою фігурою у справі є кримінальний авторитет Олексій Левін. Саме він пов'язує виконавців з організаторами замаху. Минулого року йому вдалося втекти з країни, зараз перебуває в розшуку. На думку правоохоронців, одним із замовників нападу був голова Херсонської облради Владислав Мангер. За рішенням суду він вніс заставу 2,5 мільйони гривень і тепер перебуває на волі. В СБУ кажуть, замовників було декілька, та підозр, як і конкретних імен, слідства поки немає. За життя Катерину знали як активістку, яка боролася з корупцією та зловживанням чиновників. Ужгородська місцева прокуратура погодила підозру 22-річному ужгородцю у зґвалтуванні жительки обласного центру. Випадок стався неподалік одного з готелів на вулиці Грушевського. Патрульні, які прибули на місце виклику, повідомили, що чоловік намагався чіплятися до дівчини, однак, отримавши відмову, зреагував агресивно, силою поволік її до сусіднього подвір'я та, ймовірно, спробував вчинити акт сексуального насильства. Однак згодом, за офіційною інформацією Головного управління Національної поліції України Закарпаття, стало відомо, що 24-річна дівчина повідомила, що на вулиці Челюскінців невідома особа без згоди жінки, застосувавши фізичну силу, вступила з нею в статеві зносини. Спрацювавши оперативно, підозрюваного у зґвалтуванні затримали на місці злочину. Ним виявився 22-річний ужгородець. Раніше чоловік притягувався до відповідальності за збут наркотиків, тобто за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Протягом вихідних на Закарпатті трапилось кілька ДТП, на жаль, не обійшлося без жертв. На Воловеччині, неподалік села Тишів, Чері зіткнулась з фурою МАН. Як з'ясувала слідчо-оперативна група, 37-річний кермувальник Чері, перевищивши швидкість, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою під керуванням 46-річного іноземця. Внаслідок отриманих травм водій легковика помер на місці автопригоди. А у Дубовому на Тячівщині джип смертельно травмував 79-річну жінку. За кермом позашляховика знаходився 21-річний односельчанин загиблої. Водій пройшов освідчення на вміст алкоголю в крові. Чоловік був тверезий. У подальшому для з'ясування обставин інциденту буде призначено ряд експертиз, в ході яких поліція з'ясує причини ДТП. Розслідуватимуть правоохоронці й деталі аварії в обласному центрі. Там через відкритий каналізаційний люк трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля ВАЗ-2105, який працював в режимі таксі. Транспортний засіб влетів у каналізаційний люк, в результаті чого машину відкинуло в дерево на узбіччі. Водія та пасажира було доставлено до травмпункту машинами швидкої допомоги. Близько 400 вантажівок було зафіксовано вранці в черзі на пункті пропуску Тиса, а на КПП «Ужгород» – близько 450. Порівняно краща ситуація на КПП «Дяково». Там зафіксовано трохи більше 100 вантажних автомобілів. Як зазначають у прес-службі Чопського прикордонного загону, причина таких черг – закінчення дозволу на рух вантажівок із Польщею, і тому весь транспорт їде на Словаччину. В Ужгороді в кілька етапів планують капітально відновити вулицю Гагаріна за кошти фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету. Загальна вартість проєкту – майже 37 мільйонів гривень. Підготовчі роботи на одній з найпроблемніших ділянок, яку планують заасфальтувати ще цього року, вже стартували. Що саме вже зроблено, а що у планах, знає Ірина Ковальчук. Верхній шар асфальтобетонного покриття зняли на ділянці від світлофору на повороті на вулицю Коритнянську аж до кладовища. Підготовчі роботи до капітального ремонту вулиці Гагаріна в Ужгороді стартували. В поганому. Великі ями були, помалі машини їхали. Звичайно, треба ремонтувати. Ну, тут такі ями, що чути, як трясуться вікна, двері і все. Тут дуже треба ремонтувати. Я не пам'ятаю, років 20 точно її не ремонтували. Залатають ями і все. Ремонтувати по-любому треба, але спочатку, я думаю, треба було в міській раді подумати на того, щоб зробити каналізацію нарешті в Дравцях, а потім робити дорогу, а не як в нас роблять все чи наоборот. Спочатку зроблять дорогу, а потім почнуть робити каналізацію і буде опять тут бардак, а жителі будуть страдати, хто тут їздить. З роботою застали працівників водоканалу, які на узбіччі дороги ліквідували прорив. Тут була утечка, ми засипаємо, вже плануємо. Тут ґрунт не просідав.
Капітально відновлюватимуть вулицю Гагаріна у кілька етапів. Цього року заплановано заасфальтувати відрізок понад 1,5 кілометри. В'їзд між Стужу – це центральна дорога, яка протягом 10 років, на якій не проводився капітальний ремонт протягом 10 років. І ми його переконали, щоб включили у перелік об'єктів, які будуть фінансуватися з коштів фонду регіонального розвитку, включили об'єкт вулиця Гагаріна. На цей відрізок передбачено 6 мільйонів гривень з державного бюджету та 2 мільйони 200 тисяч з міського. Даний проєкт він розрахований на 2019-2020 рік. Це перехідний етап, це перше. Друге, при максимальній сприянні погодних умов роботи будуться проводити до останнього дня. Значить, дуже прикро, що вже на стадії тендерних процедур були такі недобросовісні учасники процесу, які десь блокували цей процес. Ну, я думаю, що департамент міського господарства провів хорошу роботу і докладемо всі зусилля і по басейну, і по вулиці, щоб ми ці кошти державної субвенції усвоїли до кінця року. Після тендерних процедур договір на підрядні роботи підписали з компанією «Технобудцентр». Розпочати з не з початку вулиці, а з в'їзної частини, в зв'язку з тим, що самі складні роботи якраз на сьогоднішній день вони є в цьому напрямку. На сьогоднішній день роботи будуть виконуватись в два етапи. Перший етап – це те, що на даний момент проходить, це фрезерування верхнього слою асфальтобетонного покриття. І другий етап – це йде повністю заміна часткового бетонного прибордюрного каменю на бетонний прибордюрний камінь і відповідно ливневоприймальної системи. Товщина шару на даному участку, який зараз є в роботі, 10 сантиметрів. Загалом за два роки планують капітально відновити майже 3 кілометри дорожнього полотна на вулиці Гагаріна. Загальна вартість проекту – 36 мільйонів 900 тисяч гривень. 22, значить там лишиться 14,9. Ми ці кошти передбачимо при плануванні бюджету на 2020 рік з міського бюджету. Ми надіємося, що ми ці кошти освоїмо по вулиці Гагаріна. Якщо якась частинка не зможемо освоїти, в зв'язку з, було сказано, з погіршенням погодних умов, будемо звертатися до Кабінету міністрів і до Верховної Ради, щоб пролонгували нам ці кошти. Думаю, що реакція буде позитивна, тому що є порозуміння. До 10 років гарантійний термін експлуатації дороги дає фірма-підрядник на виконання роботи з капітального ремонту вулиці Гагаріна. В Україні 4 листопада починає свою роботу Офіс освітнього омбудсмена. Міністерка освіти Ганна Новосад пояснила, що новостворена служба повинна вирішувати конфлікти, з якими зіштовхуються здобувачі освіти. Передбачено, що омбудсмен буде особисто займатися скаргами від громадян. Першим і чинним омбудсменом є Сергій Горбачов. На засіданні Мукачівської міськрайонної спілки підприємців, що відбулося цими вихідними, розглядали ряд важливих питань. Провідною темою зустрічі стало обговорення співпраці адвокатів та підприємців з метою захисту малого та середнього бізнесу. Варто наголосити, що засідання провели у оновленому складі. Більше про зустріч – далі у сюжеті. 2 листопада відбулося засідання оновленого складу правління Мукачівської міськрайонної спілки підприємців. Створена у 2000 році, спілка сьогодні переживає новий етап розвитку, поєднуючи інтереси адвокатів та підприємців. Проте потужний механізм юридичного захисту підприємців вибудував саме засновник спілки Олексій Фазикош. Є проблеми такі, як державний тиск державних органів, перевірки. Будемо говорити, коли ці перевірки проводять, як вже колега сказав, штрафні санкції, вони неадекватні і це все вбиває бізнес на корню. Тому для того, щоб була співпраця, був розвиток і поступали гроші в бюджет, державний бюджет, тому що держава не може існувати без підприємців, без економіки. Під час засідання підприємці міста поділилися своїми думками щодо того, наскільки влада на законодавчому рівні підтримує або ж навпаки створює перепони для розвитку малого та середнього бізнесу. Наша влада вже досить далеко пішла, вже регламентуючи оце все вже там свої правила, там правила, починаючи там від вивісок, від втручання в договірні відносини, як і скільки найменша вартість там оренди, суборенди, можеш, не можеш.
Тобто це вже настільки зарегульовано. От вчорашній випадок, реально вчорашній випадок, дійшли до того, що людина, підприємець, хоче зробити краще свій магазин, поміняти маркіз. Прийшли муніципали, кажуть, у вас колір узгоджений, бред. Власне, щоб покращити і полегшити роботу підприємців, адвокати пропонують запозичити європейську тенденцію співпраці. Для того, щоб показати підприємцям, що є така форма співпраці з нашим адвокатським середовищем, яке захистить їх від непомірного навантаження, убереже від зайвих сплатів податків, тому що є оптимізація податків, то залежить від підприємницької діяльності, яку ти проводиш. І дасть можливість в разі, якщо вже сталася така подія, що нарахували контролюючі органи, склали відповідний акт, нарахували фінансові штрафні санкції, то відстояти їх право, захистити їх в судах. Також було прийнято рішення про підсилення потенціалу спілки. З цією метою розширили склад правління спілки. Зокрема, за напрямком законотворчої діяльності та юридичного захисту бізнесу тепер додатково працюватимуть відомі адвокати регіону Михайло Беран та Микола Буташ. Також створили секретаріат спілки, який очолюватиме керівник департаменту з комунікації Дар'я Біловар. Щодо співпраці із ЗМІ відповідатиме директор мукачівського телеканалу М-студіо Володимир Шубець. Перше, вона потрібно дивитися за тих проблемних питаннях, які у нас є в здійсненні підприємської діяльності, будь-якої підприємської діяльності, організувати проведення розв'язаної роботи не тільки з засобів масової інформації, але через різні заходи. Так? Безумовно, доручитися підтримкою адвокатури в здійсненні захисту інтересів підприємської діяльності. Тільки таким чином ми можемо, безумовно, ми маємо налагодити комунікацію владу. Чи то місцевого, ну, починаємо з місцевого рівня. Розуміло, що через депутатів Верховної Ради маємо виходити зі своїми інтересами на Верховну Раду, але це починається звідси. Спільним рішенням члени спілки погодили, що за напрям взаємодії з органами державної влади та загальний розвиток спілки відповідатиме новий заступник голови ММСП, депутат місцевої ради Роберт Іванчо. З огляду на те, що я являюся депутатом Мукачівської міської ради, то і також підприємцем, я готовий, модне сьогодні слово, лобіювати інтереси всіх підприємців перед міською владою. Я хотів би побачити хоч одного депутата або чиновника, який стане проти того, щоб підприємцю зробити життя кращим. Також присутні дійшли до висновку, що на наступному зібранні необхідно визначити одного кандидата, який представлятиме інтереси спілки на засіданнях Мукачівського виконкому. Ця зустріч дуже добре зараз дасть поштовх відновленню відносин між підприємцями, адвокатською спільнотою, різними громадськими організаціями, де ми якраз, якщо ми об'єднаємось, ми зможемо один одному допомогти. Ну, я думаю, що підприємцям допомога потрібна в правових і в юридичних напрямках. Чому? Бо багато підприємців працювати вміють, а не вміють себе захистити. А от така зустріч якраз допоможе підприємцям зрозуміти, хто їм допоможе себе захистити. Наказом голови Національної поліції погоджено з міністром внутрішніх справ від 1.11.19 року номер 1289 по особовому складу призначено з 1 листопада 2019 року начальником Головного управління Національної поліції в Закарпатській області полковника поліції Концідайла Олександра Олександровича. Служу українському народу. Олександра Канцідайлу, нового очільника Головного управління Національної поліції у Закарпатській області, урочисто представив особовому складу заступник голови Нацполіції України Максим Цуцкірідзе. З 99-го року Олександр Олександрович розпочав свою діяльність на посаді оперуповноваженого і по цей час працював на керівних посадах 7 років, якщо я не помиляюсь, в департаменті оперативно-технічного забезпечення. Це досить значний досвід, який, я впевнений, він реалізує саме на вашій землі. Забезпечення публічної безпеки і правопорядку, захист прав і свобод громадян. Зважаючи на специфіку та мультинаціональність регіону та протидія злочинності, такі основні завдання покладає керівництво Національної поліції України на Олександра Канцідайло. Біч, який був в міліції, він залишається подекуди і в поліції. Це укриття злочинів, це те, за що
ну, нема прощення. До людей необхідно дуже відноситись людяно. Це по-перше. По-друге, оперативне реагування на заяви. Я люблю своїх дітей, я люблю свою землю. І хочу, щоб було не тільки в Закарпатській області, а в цілому Україні безпечно. І щоб наші діти жили і працювали тут, отримували гідну заробітну плату, жили в мирі. І наша функція, наші завдання якраз в цьому і полягають. Поліція і прокуратура – це дві руки одного організму, які мають працювати разом для досягнення спільної мети – захисту громадян, зауважив прокурор Закарпатської області. Результат має бути спільний, відповідно, робота спільна. Да, думки можуть бути різні, але треба сідати разом і домовлятися, говорити і доходити компромісу. Сподівання на плідну співпрацю з новим керівником висловили представники обласної влади. Адже Закарпаття – це не тільки ворота в Європу, але й територія, яка завжди в центрі уваги злочинного світу. І ми всі з вами це знаємо. І від того, як правоохоронні органи області будуть протистояти злочинності, великою мірою залежить і рівень довіри всього нашого закарпатського народу. І тільки ми разом можемо забезпечити той порядок, правопорядок, стабільність, яка потрібна для розвитку нашого краю, яка потрібна для того, щоб інвестор сюди приїхав з радістю і задоволенням, щоб туристи, мільйони туристів сюди приїжджали з радістю, бо ми всі умови можемо їм предоставити. Потрібна тільки безпека і стабільна ситуація в краю. На важливості дотримання правопорядку в області наголосили і присутні на представленні народні депутати України. Ми переконані твердо в тому, що у нас гідно буде представлена національна поліція і довіра до поліції буде відновлена. Ми говоримо про те, що і попереднє керівництво працювало над тим, щоб поліція мала гідний статус і відповідно гідні умови для праці. Бажаю вам на вашій непростій роботі відповідальності, взаємопорозуміння, як ви сказали, з дуже фаховим і професійним колективом. Ми із тих народних депутатів, які, стаючи народними депутатами, не зібрали свої сім'ї, не переїхали до столиці, а тут проживають наші сім'ї, проживають наші батьки, проживають наші діти, і ми би хотіли, щоб вони ходили в безпеці, в мирі, в спокою. Днями столітній ювілей відзначила жителька Рахівщини Ганна Ватрала. У теплому сімейному оточенні іменинниця зустрічала гостей та приймала найщиріші вітання від рідних. Побували на ювілеї і наші журналісти. 2 листопада Закарпатська область поповнилася ще одною довгожителькою. Ганні Миколаївні Ватралі із Водиці виповнилося 100 років. Життєвий шлях жінки не був легким. Вона овдовіла у 43, пережила війну і виховувала 7 дітей. Шов 3 роки, ну, ще устала. Дитина ще устала маленька, 9 місяців, а моя молодша донька. Я тата Янка. А де де, я яка файна. Ну, вона ще встала вдову у 43 роки, дитина маленька, 9 місяців. Ну, важка, яка от складне було життя, бо зазнала і війну, і голод, і холод. Проживає пані Ганна з молодшим сином і невісткою. Зараз у бабусі і справді велика родина. Дітей 7, а 8 було та вмерло, померло. А внуки є 22, правнук 32. І 6 пращат. Проживає з сином, з Юрієм, і зі мною невістку 39 років. 80-го року мене чоловік сюди до мами його привів. Я так з нею живу і ухажую. 2 роки як приболіла, що вже не ходить. І це як я вже маю опікунство за нею. І доглядаю її, щоб було тепло в неї, чисто. Цікавим є те, що Ганна Миколаївна не єдина довгожителька в своєму роді. Її батько прожив 97 років, а дядько – 103. Ви мені казали, що 97. Коли? Ну, коли вмер. А ви 100 маєте, видите? Ви маєте много, як ваш батько прожили, але вам подарив Бог такого віка. Рідні вважають, що Бог подарував жінці такого віку за її доброту та щиросердність. Який Бог подарив вік. Вона не була така, би ще вадила з сусідами, би комусь лихо жадала. Вона дуже так була. Діти прийдуть, воюють, вона нігде їх ні не била, ні не вадила, ні ніч. Гайту дітей було, бо хлопці були, та одним приходили, та так.
Вона така була скромна. Дуже спокійна, вона не нервна, вона дуже спокійна. Вона така. Вона се не нервувала. Вона дуже така жінка хороша. Десь було, що десь поділи, діти щось були, могли щось посуперечити, але вона могла казати, що то не файно. Маєте бути файно, розумно і дружно жити. З нагоди такої визначної дати бабусю вітала вся її родина. Також до привітань долучився народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені Михайло Штивко вручив довгожительці цінні подарунки. Шановна Анна Миколаївна, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, миру, добра у вашій домівці і всього-всього найкращого. В свою чергу ювілярка подякувала усім за вітання та сердечно побажала щастя, здоров'я, добробуту та благополуччя. Хай буде здорові та щасливі на много літ, на щасливих та файних та довгих віків. Таким повідомленням я завершую інформаційний блок першого дня тижня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Розвиток нейрохірургії – унікальна операція. Кілометрові затори – ситуація на кордоні. Наразі це все. Стежте за нами в соцмережах та шукайте інформацію на сайті М-Студіо. Я ж з вами прощаюся. Нехай щастить!